Я фактично була на всіх конгресах від самого початку, беру активну участь і також беру активну участь в житті парафії. Я катехізую якраз батьків, сьогодні про це говорили трошки, і також поспілкуватися з проводом церкви, з візією і налагодити цю співпрацю мирян і наших єпископів. Конгрес мирян – це такий формат зустрічі, я би назвав, де особливу основну роль відіграють миряни, зокрема. Тобто, та як має бути в церкві, бо духовенство є дуже маленькою частиною, основна маса церкви – це є миряни. І властиво, ідея такого конгресу саме на наших теренах була реалізована завдяки світлої пам'яті Блаженнішого Любомира, бо він перший був натхненником і, скажімо, таким ідейним організатором першого конгресу, який відбувся у 2011 році, для того, щоб найперше обмінятися досвідом життя церкви на тих теренах, де вони мешкають, особливості цього життя, а з іншої сторони, справді, пробувати через таку комунікацію, спілкування, пробувати розвивати нашу церкву тут, на цих теренах. Цікаво було слухати єпископів наших, відзначати і свого єпископа, що є, які цілі, які пріоритети. Зауважила для себе такі речі ще раз про євангелізацію, про свідчення, про якийсь такий власний ріст духовний. Тому що дуже важливо, щоб ми самі рухалися вперед, заохочували наших мирян, наших друзів, які приходять на парафії. І тоді є надія, що дійсно Бог перемінить.